Останні гумові чоботи ми одягали на Волині, тому що тоді було дуже багато води. Сьогодні не знаю, чи більше буде води, ну принаймні менше її точно не буде. Гіпаніс. Так в старовину греки називали цю ріку, наші предки називали цю ріку Бог або Богуслав. І вже по приходу радянських військ на Західну Україну цій ріці надали назву Південний Буг. Вона трошки трансформувалася, тому що до цього вона завжди називалася просто Буг, Бог. Отже, сьогодні Хащі – експедиція вздовж однієї з найбільших, наймальовничіших, найпрекрасніших рік України. Отож, шалена українська природа, неймовірні українські люди, оці дивовижні птахи всіх розмірів. Пригоди, одним словом пригоди, погнали! О, тільки на мул стоїть. Такого ще в історії Хащів ніколи не було. Ми ночуватимемо тут. Скільки це ви років самі тут живете? Березняку це 25 років. Блін, дивіться, звідти ноги торчать людські. Коли це чорне, страшне, і мене за ноги тягне туди все. Небо це не чисте. Куди воно котиться, той світ? Прируд. Хардкор, блін. Це справжні Хащі, дивіться, експедиція по річці Південний Буг. Ночі безсонні. Заграю тобі на трубі на своєму балконі. Гадя, веде почуття. Заграю тобі на трубі на своєму балконі. Знаєте, як називається оця рослинність? В офіційній, там, не знаю, біології, її називають ще аїр, або називають татарське зілля. От воно виривається, от там десь. О, дитинство своє пригадує теж. Блін, ножа потрібно, а можна і так обламати. Це трохи зачищаємо. Тут якраз в нагоді стає піря, котрого багато валяється. Раз, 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 розчистив. І робиш таку лодію. І вітер сьогодні ідеальний, воно жене буде плисти по річці. Зараз ми зробимо цю штуку. Річка Південний Буг входить в п'ятірку найбільших рік України. Свого часу ще древні греки, котрі колонізували північне Причорномор'я, піднімалися по гирлу цієї ріки проти течії сюди вгору, аж на сучасне Поділля, і тоді вони, власне, назвали цю ріку Гіпаніс. Після греків вже наші пращури, слов'яни, котрі заселяли ці території, найменували цю ріку доблесно Бог, Буг. Воно трошки трансформувалося, тому що в той час слова Буг, Бог ходили поряд, тому що ця ріка дійсно є дуже така життєдайна, життєсильна. Подивіться на ці кисільні береги, знаєш, і молочні ріки, на цю всю прекрасність. Тут життя просто буяло, тут неймовірна краса. Вже в 1939 році, коли Радянський Союз анексував Західну Україну, відтиснув її від Польщі, і на території Галичини, на території Західної України є теж одноіменна ріка Бог, Буг. Тоді, аби не плутатися в топонімах, вони надали імення цій ріці Західний Буг, а цю річку найменували Південний Буг. І з цих часів офіційно вона називається Південний Буг. Хоча місцеве населення, вони здебільшого називають просто Буг, і ніхто не заморочиться там Південний Буг, Західний Буг, так далі, тому подібне. До речі, на рахунок Бугу, того, що на Галичині протікає, це одна з небагатьох рік на території України, котра впадає в басейн Балтійського моря. Адже понад 90% чимось українських рік впадають в басейн Чорного моря, так як, власне, Південний Буг, на котрому ми зараз стоїмо. Ну і для мене особисто Південний Буг це завжди був таким рікою, котра розподіляє Поділля, і вже що північніше йде, то, що південніше, це тобто Поділля, а те, що північніше йде, для мене це таке вже умовне Полісся, Волинь, воно вже починає вирівнюватися, така волинська рівнина, а тут Подільська ця височина. Південний Буг, власне, теж бере свій початок на центрально-західній частині Хмельницької області, потім протікає через 5 областей України і, власне, протікає через 3 обласних центри. Це Хмельницький, Вінниця і в Миколаєві, біля Інгульця, він впадає в Бузький лиман. Це дуже важлива, така стратегічна, історична ріка для всієї України, для всіх українців. Знаєте, що дуже цікаве про Південний Буг? То, що це ріка на території України, котра час від часу починає текти в зворотній бік. Цікаво, правда? Як це може ріка текти в зворотній бік? А знаєте від чого? Це теж вже в районі Миколаєва. Ця ріка наближається до моря, коли дуже сильні хвилі на морі, прилив. Тоді сила моря виштовхує воду в зворотню сторону, і Південний Буг починає текти назад. Що, хлопці, готові в подорож? Опана. Ой-ой-ой. Зараз секундочку ми це протремо. Дивимося. А пам'ятку в пригоди за пригодами.
Які телячі ніжності. Дивились, річка, яка у вас красота, це просто з ума зійти, як наскільки. Добрий день ближче, бо ми проїхали так біля вас. Південний був? Або скільки вже дощі йдуть? Да. Лиють вже днями, так? Да? Я не знаю, 3 неділі це точно. 3 неділі без кінця отак дощ йде. Ну таке мрака, що це Ага. дощ. Ви розкажіть нам, будь ласка, щось за річку. Ви звідси тут виросли на річці все життя. Я зараз не йду. А Зараз не дуже вона ловиться. Може хто ходить, то А, там. ви за рибу. Да. А так, а купати ще вже не ходите? Не ходжу. Ще як в школу ходив. В Києві був на Троєщину, був на Хрещатику. Коли це Був. вона? Я знаю, років 10 вже назад пройшло. Один раз в житті були в Києві? Да. О, Ні, 2-4 рази був. а де ще окрім Києва бували в житті? В якихось великих містах? Кам'янець-Подільський, Тернопіль, і отаке воно. Отака життя у нас сільська. Як? Хороше, любите село? Чи тяжко? Тяжковато трошки, звісно. Прибіль читати 0, а робити то Але ви Є посміхаєтесь. є коло чого. Є коло чого. Але ви посміхаєтесь, радієте життю. А що тут радіти, як небо це не чисте. Куди воно котиться, той світ? Я що знаю, прірву. Прірву? Кажу, щоб цієї війни ніколи не було стати. Ніхто її не знав. Ні малі, ні старі. Це отаке воно. Ніколи не думали, що це воно таке має бути в Україні. Знаєте, я ще той птаха-балакун, котрий може багато що говорити, розказувати цікаво. Але коли говорять вони, коли говорить природа, я просто затикаюся. Такої кількості зайців, такої кількості лисиць, котрі вночі вибігають на фари машини, я в житті ще не бачив. Ми десь зустріли вчора там 5-6 зайців, котрих машини збили на дорозі валяються. Ми коли їхали, десь 11 ночі були, вони просто ось так розбігаються перед тобою. Це вау. І так само зараз кількість птахів. Це, знаєте, такі в цей буремний, цей важкий час плюсики від війни, тому що немає полювання. Але мінусів, звичайно, набагато більше від війни. І все дуже скрутно. Тому долучайтесь до нашого збору на підтримку Української добровольчої армії, котрий ми проводимо, постійно підтримуємо цих хлопців і дівчат. Тому що те, що ви дивитесь це відео, те, що ми знімаємо це відео, це лише піт, кров і шалена витримка цих залізобетонних людей. Раз, два, три. Lat nie ma ryby, mówi stary rybak, ma na imię Marek. Już nie ma ryby, 11 lat. Да, вода це води. Вода, вогонь. Короб пішов. О, тільки на мул стоїть. А клювати не хоче щось сьогодні. Цей міст, він ще війною був. Колись теща розказувала, ну стара, ну тещі нема. Він каже, як німець довго на мості лежав. Вбитий. Ну, каже, забрали, каже, люди наші поховали.
Потім наш. Німці відходять, підірвали. Наші відходять, наші підірвали. Цим полям вже літ до літ. Дуб є дуб. На пилку його не можна обрізати. Ви коли перший раз за весло взялися? Коли почав ходити, Серйозно? з самого дитинства. В школу не ходив на рибу ловити. Ого. Хто просто любить землю, коло землі робити, той буде і на річку ходити віддихати. Я дійсно люблю коло землі. Це лілії? Так. Ого. Їх вже немає, раніше і білі були. Коли тут вода була, вже все, нема. Лілії? Ну так, да, воно вже заростає, все одно, що черед гниє, падає. Вже мої внуки тут будуть в футбол грати. Ви цю річку, я так зрозумів, добре знаєте. Я не тільки річки, тут все дно знаю. Все одно, а ви ниряєте ще. Ну, колись не ряд. З маскою? Ні, я так більше 2 хвилин їздив. Мене забирали, як в армії, я комісію проходив, там така штука є, що дуєш. Я як подув, я в школі м'ячі футболі надував. Ротом. Я як подув, то та херня вилетіла. Там мене зразу на подводну лодку, забирав. А місцеві як тут до природи відносяться? Люди? Да. Нормально. Було пару браконьєрів і то зловили. Ну я там рядом радий, блін. Такий русло помінялось. Раніше і судові такий стало. Зараз русло колись чистило. Нікому ця Україна не потрібна. Знаєте, це больно чути. Ну воно так і є. Ну що, ти хочеш сказати, що нашому правительству Україна? Ні. Вони тільки для себе. Шкуродери, блін. У мене малий прийшов весь побитий. Ми його списали, звільнили. Малий. 96 року народження. Інвалід. Де служив? В Роботино. Племянник пішов теж добровольцем. 3 місяці привезли. Сусід пішов добровольцем. Рік як немає. А тепер нема вже, ніхто не хоче ті патріоти. Бо через що не йдуть? Через нашу державу. Не державу, а через наше правительство. Так вони керують. Осталися ті хлопці, які працюють в агрохолдингу. Їх бронюють якось чи Да, домовляються? бронюють. Все. І то, якщо в тебе якась воєнна спеціальність, то не забронює. 4-й рік іде війна. І поля нікому зорати. Четвертий рік горить трава. Трава побіля мої хати. Як в кожному українському селі, тут над Надбужжі, в селах Надбужжя, є багато покинутих ферм. Вони можуть хіба відрізнятися таким каменем цікавим. Реально, автентичний цікавий камінь. Ці ферма, от вона не привабила, прямо як старовинна ткачська споруда виглядає. Але це радянська доба, 30-ті, може по 40-х роках навіть побудовано. Знаєте, єдине, що тут дивує? Отут реально дуже дивно, я такого давним-давно не зустрічав. Кількості корів, котра тут знаходиться в селах. Поки що це для нас шок. Буває, ти заходиш в українське село, там 3-5 корів, тут суцільні череди, вони невеличкі, але їх люди пасуть корови попри річку. І десь приїжджаєш на якесь господарство, як зараз в селі Попівці, і тут знову десятки корів сюди припнених пасуться. Це люди тримають корів. А окрім того, що тримають люди, багато фермерських господарств, де тримають сотні корів. І возять це все, говорять, на Деражнянський молокозавод. І дивіться, яка класна водонапірна вежа. А саме круте, це ці бездоганні, оці суперсалатові такі газони. Такі насичені, соковиті, що просто вау. Пішли, дітвора, лазити по цих. То, що ми любимо.
Тільки кращі і тільки найкращою Україною. Ми вам покажемо те, чого інший ніхто не показує. Тому що ми трошки крезі. А щоб щось чудове і цікаве створити, треба бути трошки крезі. Ой, ми вже заїхали кудись в сраку. Хардкор, Mitsubishi L200. Оце тупо сила. Одна з улюблених машин військових. Дивіться, що вона витворяє. Це тупо жесть. Там за камерою переживаємо. Що там з камерою? Ні, все нормально. Вона трохи брудна, але все нормально. Телефон трошки грязний. Я трошки грязний, ось, але в цілому кайф, дощ, життя і. Я кайфанув, мені дуже сподобалось, реально. Ми тут проїхали таким болотом, що вау. Да, піша експедиція ця була б неможлива зараз з такою погодою. Вся прибережна смуга Південного Бугу – це практично є частина великої лінії Сталіна, та, що будувалася в 31-38 роках. Тобто від західних кордонів, коли Радянський Союз готувався до війни, оцих параної війни жив. А це третій Летичівський укріпрайон, це залишки його фортифікації. Це, напевно, кулеметний або, можливо, швидше всього, кулеметний ДОТ, який тут залишився. От кар'єр якийсь розривають, і він отут один так стоїть. Це, щоб ми тут за ним не доглядали з Зінкосом, його то розвалили, роздовбали все, де що є. Ну, а в радянський час тут що було? Тут був склад колгоспний. Що зберігали? Зерно хранили. Тут зробили автопарк, як колись партизанів, я не знаю, чи ви такі пам'ятаєте. Приїжджали в колгосп на уборку врожаю, знімали. Машинами приїжджали, бо ж не було в колгоспі стільки транспорту, що вивозили. То приїжджали партизани, в нас сказали, ці солдати взяли, їхні машини. От вони вивозили зерно, буряки вивозили. Скільки люди не приїжджають сюди до цього, туристи ці всі приїжджають, все кажуть, це вам дякую всі. А я своїм батькам дякую. Ваші батьки що? Кришу зробили, тут ж криша за цей. В 91-му році реставрацію робили. То це як ці партизани були, то вони розбирали, бо там і казахи були, і узбеки. Ну так як колишня армія, СССРівська це була. То вони залізли туди, спалили кришу. Це в 30-х роках? Не в 30-ті, це вже в 75-ті, десь 70-ті роки, коротше, 1788 році. 1788. Його почали строїти, почали строїтництво. Розвалити було кому, а построїти, встановити нема. Вау. Тут дуже здорово для такого села. Це ж не село, це колись було містечко. Ну, колись так, 100 років, понад 100 років тому назад було. Все, наліпка, це все було тут розмальовано. Мозаїки все були. Мозаїки, воно ж не це, а воно з роками як позатікало, то без криші було, і це воно почало падати. Воно ще впадає, дивіться, штігатурка. То це люди розібрали колись були. А потім, вже, як ми почали встановити, то бока не можна на святині нічого брати. А вони брали, потім привозили, бо чоловіки ті, що забирали, то, як ти казав, раніше времені повмирали. Ось до наліпки такі військові були, як це ось до зверху. Тут теж, бачите, вбили. Воно ще лишилося. А тут такі кружки, де це вже голуб робив цю гніздо. То це ж пооббивали, довбали, бо ж золото шукали. Це ж задовбували на кожному тій колонії, дивіться, подобали. Оце думаю, що там золото. Золото шукали, бо тут золото. Тож і оце золото було. Де ж може в цих колонах, там може бути золото. Ходили з цими іскателями, чи що, я не знаю. Люди, для яких Богом стало лише гроші і золото, це саме страшне. Тут орган колись був свого часу старого. Ну от же ж органи. Ось стояв орган. Це ж подовбали теж, це ж ціле ж було, це ж роздовбали, це все шукали золото.
Землі не вистачає. В нас всі, ви бачите, яка вулиця, центральна вулиця. Вона заросла. Де це таке колись було? Щоб зараз 2 машини не можуть приїхати, заростає деревами. У нас вулиця 36 хат було, зараз лишилося 6. То і що тут за 30 років буде? Тут взагалі нічого не буде. Це село пропадає. Вон прапорті на кладбищах ставлять, загинули, той без ноги вже 2 прийшло вже в нас, без ніг. На таке маленьке село. На це село. А ще скільки нема синка, самі перші його поховали на тому новому кладбищі. Його бабуся ходила теж. В капличку, полячку. Ходив, то казав, то все. От його самого першого поховали. Тато захотів теж пішов, як син воює. Я кажу, Віталій, куди ж ти йдеш? Він каже, дядько Броник, що я буду? Синок воює, а я буду вдома сидіти. Він десь пішов, його послали, не знаю. По сьогоднішній день він нема, безвісті пропавши. Якби всі йшли ці Божі дома, то цієї війни не було. Бог один. Нема чи євреї, чи казахи, чи мусульмани. Ми до одного Бога звертаємося. Бог один. Ай, я не можу говорити. Це біда. Бо я ж в партії був, я ж комуністом був. Мама Бронику, йди, Бронику, йди, бо ж все. А мамо, я як в партію вступав, я ж не брав тата і вас, а пішли зі мною в партію вступати. Ой, дитино, я тебе прошу, йди. А в якому році ви от повірили, коли це сталося? Що вас змусило, що ви пішли все ж таки до костелу? Мама померла, а в мене вени в страхоході полопали. Я в анімації лежав, це все. У мене тут сусід йде на повороті, а помер, молодий. Я лежав в коміці, все, і він мене за ноги тягнув. Такий чорний, лице, здоровий, все, земля прірва, сипеться, і він мене тягне за ноги туди. І Мар'янич, забери мене звідси, не лишай мене. Я так думаю, що це таке, як я гляну, це Рома, таке лице чорне, страшне, таке довге, образи, і ці руки. Він мене за ноги тягне туди. Все, я вириваюся, і не можу. І це, і знаю, що це версіль Бог є. І гляну, і тако, п'ятно таке, голубесеньке в небі. Я знаю, що там є Бог. Я кажу, Боженько, дай мені воздуху, хай я візьму цю рому, витягну звідси. І хочете вірте, хочете не вірте, я розказую, що до мене Ісус тако спустився, мене за руку взяв і витягнув звідти. І батюшки казав, Джон замка розказував, теж так само, а бачите, ви віруйте в Бога, то Він вас і врятував, Він вас витягнув звідти, забрав. Коли починалася ця подорож, ми дуже розчарувалися, що дощ стоїть просто стіною. Неймовірна стіна дощу, і наші мандри перетворилися на таку мокру хлюпотиння, просто цілковито. Але сьогоднішній ранок переламав все, ці неймовірні краєвиди, птахи, все це зелене. І дощ почав додавати просто свою магію. І ця магія продовжує продовжуватися. Настає вечір нашої експедиції, і ми зупиняємося ночувати де? В стінах костелу 1780-х років побудови. Такого ще в історії хащів ніколи не було. Ми ночуватимемо тут. Під цими фресками, куполами, розписами, котрі робили понад 200 років тому назад. Це містечко, воно мало колись понад 5 тисяч населення, більше половини з яких було католиками. І нам поталанило зараз в цьому селі знайти 2 останніх католиків, чоловіка і дружину. І ми з ними домовилися, потім ще з дозволу ксьондза, настоятеля, котрий в Летичеві зараз є пан Адам. І вони нас прихистили, дозволили тут ночувати в цьому костелі, тому що на вулиці стоїть дощ стіною, і нам зараз в лісі навіть намети немає, розкласти все затікає. А ми будемо спати ось тут. І варити кашу. І вірити реально в якусь просто магію і вищу силу. Віра все ж таки робить з людьми диво, коли вона правильно спрямована, а не до якогось божевілля і до насилля. Це дуже круто.
Що ви тут кидали? Зарядилися батареї? Угу. Ну, до речі, всі зарядилися. 3 камери зарядили? Так, камери, батарейки і петлі. Всі петлі, всі бази зарядилися. Там ми якраз 4 USB-шки підключили, 2 USB, 2 Type-C. І ми якраз ці камери підключили. Нам навіть не треба було нічого заморачуватись, перезаряджати, переставляти. Все, можна збиратися вже. Сьогоднішня наша ніч пройшла в костелі, куди нас привів чоловік, який доглядає за цим костелом. Це один з 2 останніх католиків цього села. Він і дружина з величезної, багатотисячної колись пастви католиків, які приходили до цього костелу. І вони зараз доглядають. Хотіли сказати за цією руїною. Це не повністю руїна, це пустка. Слава Богу, його перекрили. Цей костел зберігається, за те, що він перекритий, ми змогли там переночувати. І тут взагалі по Новокостянтину проглядається дуже багато такої архітектури, таких будинків, в яких видно, що це було містечко свого часу. Прям не місто, але містечко. Тут були 1-2-поверхові будівлі. Сьогодні доля тут така вкрай сумна. Дуже багато хат пусток, дуже все закинуто, таке занедбане, мало людей залишається. А виникло це містечко в кінці 16 століття, коли Костянтин Острозький, той, що пов'язаний з Острозькою академією, той, що має причетність до виникнення міста Старокостянтинів, в той час воно називалося Костянтинів, а коли він подарував звідти з Волині ту частину землі на Дбужі біля Буга своєму сину Олександру, вони назвали це Новий Костянтинів. З часом це село переросло в назву Новокостянтинів, а той Костянтинів, який був старим, відповідно на Хмельниччині почав називатися Старокостянтинів. І одразу після заснування цього містечка воно здобуло від польського короля Сигізмунда III Вази магдебурзьке право. І активно дуже почало розвиватися. Село Новокостянтинів дуже активно жило до приходу радянської влади. От прийшла радянська влада, котра, до речі, сюди заходила з такими великими боями. Саме отут, в селі Новокостянтинові, з сторони кладовища, колись був великий такий кількаденний бій, коли армія УНР звідси виганяла більшовиків з району Думенок. І тут прямо є опис детальний, колись я в спогадах, мемуарах бійців Української Народної Республіки читав про те, як вони вели бій тут прямо на кладовищі, як один вояка залягав між хрестами, відстрілювався від червоних, і місцеві діти підбігали йому, допомагали, казали там: дядьку, допоможіть нам вигнати звідси червону голоту з цього села. Подивіться, як виглядає зелена стіна. Оце мінус дослідження хащів влітку або отже пізньою весною, або ранньою осінню, коли все зарощі. Ми там нічого не бачимо, але там дуже багато будинків. І зараз я вас заведу в приміщення початкової школи в радянський час, а до радянського часу це була центральна синагога містечка Новокостянтинів. Адже нагадую, до приходу більшовиків в містечку проживало понад 5 тисяч населення. Це буквально 100 років тому назад. Зараз тут чоловік 200. От вам і синагога. Така видно, що одразу не пересічна архітектура, знаєш, не просто сільська архітектура, там, що сільська хата подільська. Тут поверхи під низ, тут другі поверхи, все таке. Під нами ж тут порожнеча, пустота. І реально ці фури, тут, до речі, в селі ще зберігся цегельний завод, і фури вивозять цеглу. І от вібрація йде, що реально труситься ця дерев'яна підлога, тому що під нами там пустоти всі. Знаєте, ми стільки показуємо цих завжди руїн, що зараз хтось цей момент, напевно, і перемотує. Тут нічого особливого немає, тут ми не знайдемо фотографій, нічого. Але ми зобов'язані прямо як документалісти, як хронікери зафіксовувати це. Ці залишки останні роки життя оцієї синагоги і цієї історії, столітньої історії людей, котрі жили на цій землі. І вони любили цю землю, вони вважали її рідною. Але так обернулася історія, що в даному випадку, звичайно, добили їх остаточно нацисти. Третій рейх, Німеччина добила, потім розвал Радянського Союзу, останні євреї, що тут залишалися, вони чкурнули десь туди на Близький Схід. Я часто критикую радянську владу, але не завжди. Я не з цієї категорії людей, котра всіх собак намагається звісити на радянську владу, сказати, що вони абсолютно всьому винні. Але якраз маятник руйнації Поділля, маятник його вимирання, маятник того, що ось ці будинки так покинуті, того, що ці села зникають, те, що звідси зникли поляки, те, що звідси зникли євреї, і те, що тут запанувала рабська колгоспна система мислення, в цьому 100% винна абсолютно радянська влада. І я зараз не хочу довго розсосолювати. Дивіться наші інші відео, ми поступово про це розповідаємо. Дивіться інтерв'ю, в яких я про це говорю. Чому ми маємо таку руїну? Бо якщо ви недалекоглядні, це просто незалежність ваша, ці президенти довели, корупція. Не так все просто. Ці президенти і ця корупція – це все є наслідок багатьох аспектів, а один з найважливіших аспектів – це є прихід більшовиків, червоної голоти сюди, котра, в принципі, руйнувала той костел, котра шукала золото в тому костелі, котра руйнувала синагоги. Ми сьогодні тут ходимо і це документуємо. Що бодай там через 20 років сюди ж точно ніхто вже не зможе зайти, він побачив хоча б на наших відео, на фотографіях. Залишки минульщини.
Добрий день. Добрий день. А ви знаєте, що це, хлопці? Ви в школі вчите, що це таке було? Це був магазин, знаю. Просто магазин, так? Да? А то що, єврейський ще старий, аж євреїв колись багато жило. Ну, я це знаю. Євреї, поляки жили, так? Це у нас на 8 сел одна школа. І 60 чоловік, так? Да? 74 там. А у вас клас скільки випускається дітей? 5 учнів. 5 учнів, це той клас такий? Першого класу немає. Це вам скільки зараз? По 16 років? 17. Ви ніколи в житті дискотек, такого нічого не знаєте, не бачили? Я за 17 років 2 рази був. Де? Це на серйозній дискотеці. Це де? В Кудинці, в сусідньому селі в Тесах був. І це, ну, що справді дискотека була. Купа народу, музика на все село. У мене 2 кілометри я звідси живу від школи. І я додому геть чув музику. А купа народу за скільки було? Більше 100 людей було. І школу закінчуєш, які плани? В аграрній Вінниці. Свої поля маю. А, З батьком хазіюю вдома, землю обробляю, сіємо. а то ти тракторами працюєш? Так. А ти... Я з 10 років, от, знаєте, КАМАЗ, крас, машини. Точка є, в неї 3 поверха. Яка точка? Чорна. Там на Нюка, так, там 3 поверха донизу. Це що за точка чорна? Що це? Ну так як оце колись на снімці робили. називається, стара. Ще колись. Лінія оборони? Все? Да. А де це воно знаходиться? На карті покажете? Вона там ось зверху. Я вам можу показати на Ні, лісопекі. візьміть з мене. Поїдеш вперед, а ми за тобою. У тебе серйозний якийсь ровер такий, да? Та я взяв, блядь, так, бо батька забрали на війну, а я за хазяйством то взяв лісопеки. То все тоді, хорошо? Назар проведе нас. Ти вже пути учишся, так, Назар? Я вже перший рік відвчився в бурсі. Я вже другий курс. І він нас привів на складову точки лінії оборони Сталіна, 3-го Летичівського укріпрайону. А як ви це називаєте тут? Точка. Чорна, так? Да, Да. А чому чорна? Тут саме більше поверхів, всі одні, останні по одному поверсі. Оце так. Ага, це типу як командний великий такий був. Ага. Сюди можна спуститися на другий поверх. Ага. А їх 3 поверха. Да, ну третій затоплений. Але пішли подивимося, так? Да? Може я накручений, але воно виглядає, це не людські кістки. Це кістки. Людські? Не знаю, чи людські. А, ні, ну щелепа, ні, це якась вон. Собака чи що, бачиш? Та тут багато що може бути. Ой, блін, тут стільки кажуть, сюди одні трупи, собачки сюди падають, бачиш, вони не можуть вибратися і помирають. Все в кістяках, от свіжий труп собаки. Реалії життя, да? Вони сюди собачки падають, десь гуляють. А може хтось і скидає з людей, так? Да? Може бути. Я скільки був, то перший раз оцю собаку тут бачу. На третій поверх затоплений, бачите? Все повсюди вода, бля. Максим, тут є місце, щоб ти пірнув. Блін, дивіться, звідти ноги торчать людські, хлопці. Я сподіваюся, що це просто чоботи, що не людина, бо тут собака, що може з людини подивись, реально людські А чоботи. там може бути, що хоче, то вже третій поверх. Вже давно затоплений. Блін, ми зараз ще труп звідти витягнемо. Може палицею попробуй, подивися, що людські чоботи. І там щось таке, щось видніється, диви. Там знизу третій поверх є. Я зараз, якщо що, підійду. Летичівський 3-й укріпрайон. 31-й рік побудови. Давайте мені ліхтарик, я подивлюсь, що тут. Приміщення все обшите деревом. Я вважаю, що це швидше всього щось на кшталт safe room, знаєш, така. Типа на випадок дуже сильного бомбардування. А може тут продукти просто зберігалися. Ось дивіться, така кімнатка. Невеличка зовсім. Валяються консерви, що, напевно, тих часів Другої світової. І більше особливо нічого немає. Чому ми завжди брудні, як чорти в цих мандрах? Тому що ми ліземо до чорта на кулічки. Кудись залазимо на маня якісь, аби щось побачити. Екофлоу треба взяти, витягнути панель, все туди витягнути. Візьми, щоб я не стрибав з ним зараз. Можна його туди і витягав. В костелі класно було ночувати, безпечно, сухо, але єдиний там мінус був
що не було електрики. Після чим ми обзавелися для нашого проєкту. Нарешті вийшло сонце. Клас, хлопці, тепер просто можемо не шукати завжди електрику. Дивися, просто фантастика. Ми розклалися, вже коли вийшло сонце, нас зараз заряджається повний екофлоу. Екофлоу ще на добу у нас повністю всі камери, телефони. Все абсолютно все заряджається. Класно, що теж пофіг волога оця вся і пил для наших умов реально. Закинули туди собі в багажник і воно поїхало. Тому що вона, в адекватну міру вона ударостійка, звичайно, з ноги я її зараз не почну отак бити. І вона не боїться вологи, тому що цей дощ, оце зараз вийшло сонечко. До речі, прикольно вже, скільки ми тут? Півгодинки? Ми ось сюди, за цих півгодини, і оця батарея, оця від дрона, тут 5000 ампер-годин. І вже десь 4 зарядилось. Тобто от 3 поділки є і 4-та тільки бликає. На 75% Да, це за весь цей час ми вже зарядили майже 5000 ампер-годин. Тобто це як телефон. Це як телефон, одна батарея тут. І в наші батареї для камери заряджаються, от теж 2, там по 2000, здається, ампер-годин. Да, і 2 батареї ми зарядили от за цей час. Ємкість її 1024 на годину. Це, якщо ми повністю зарядимо, зараз зарядилося на 83%. Вони заявляють, що там від розетки взагалі швидко заряджається, а від сонця в 2 рази повільніше, це при повному сонці. Тобто за декілька годин умовно можна зарядити, ми затестимо. Ми вперше її взяли. До речі, купив я це все в магазині в Києві, в Комфі. Комфі має понад 110 магазинів в Україні, таких офлайн, де ти заходиш і можеш купити. І можна це так само вибрати в інтернеті, будь-де завгодно купити там екофлоу, всякі сонячні станції. Взагалі, це магаз, в якому вся техніка є. Чуваки, там ще кінь їде, чувак їде на коню полем. Давай це все бігом закидаємо, руки в ноги. Треба догнати коня. Добрий день. Кіно знімаємо про Південний Буг, про цю всю красу і дивимося, ви конем так гарно їдете, ми думали, треба вас догнати 100%. Я сам потрошки знімаю в тіктокі. Серйозно? То може ще нас дивитися десь бачить. Не бачили хай ще ніколи? Звісно. О. Звісно, навіть по-моєму підписаний. А що це ви знімаєте, кажете самі? Що знімаєте? Ну, я Кармелюкова знімаю в тіктокі і в Ютубі. У мене справжнє життя в Ютубі називається. Так називається? Канал. Да, справжнє Нічого, життя. скільки підписників маєте? Та небагато, там щось чоловік 200 з чим-то, щось таке. Небагато, тільки недавно. Підписуйтесь на чоловіка за справжнє життя. І в тіктокі, там Олексій Фунт теж. А що так чим займаєтесь, крім тіктока? Ну, хазяйство. Сільське господарство? Так, хазяйство. А ви звідки самі з цього? Ні, тут Гулі ось сюди, село, тут хутор, тут 2 хати. Моя сім'я, ми взагалі біженці з Київської області. Сюди корів привіз одразу був. Корів? Ну, да, сюди привіз з Київської області. Корів, свиней, що таке, все хазяйство перевіз сюди. Ви з жінкою, з дітьми? Так, да, тут дитина в мене, одна дочка тут. В школу сюди вожу її. Нічого собі, а чим конем возите? Ну, як болото, то да. Як болото, то да. А так машина. Машиною вожу тут 4 кілометри відсюди. А що ви брали таке місце? Тут колись предки десь обходили? Ні, хазяйство велике держали. А як ви шукали це, щоб знайти цього самого Через знайомого хорошого знайшли. Через хорошого знайомого його тут жили, ну, предки його тут жили колись. І це село виселене, воно виселене. А чого? Гулі. В 50-ті роки, по-моєму, 58 чи який там год. Його виселили, остався тут один дід, йому вже під 90, і оце ми. Він тут один жив взагалі. Тут це він корінний житель, один тут є? Так. Да. Ми зараз за вами поїдемо в село, ми б з дідом тим поговорили. Хочеться побачити? Звісно, з вами подивилися, як ви живете. Вау, село 2 хати, це ж просто вау, грає реально. Хати старі, там вже розрушені таке. Клас. Блін. Молода кобила ще побаюється. Тррррр. Сюди. Тут хати, тут були колись там внизу, старі хати розвалені вже, ну, люди покидали вже все. Хати стоять розвалені. Тут ж колись село було. Тут було колись село і таке село хороше, мальовниче. Ось он Буг внизу. Отсюди, якщо отак от йти попід Бугом, тут є стежка до Кармелюкового кресла. Отсюди йти минут 30 до Кармелюкового. Отак попід Бугом, отак. Це от доти ще воєнні, сталінські, да, ці постройки. Тут їх багато кругом. Понавставлювали тоді комуняки.
є такий канал Хащі. Добрий день. Ой. Так, зараз. Віка, держи цей. Держи, щоб не піднялося. Зараз я заведу коня і зараз заведу. Ліля, приготов там в веранді, там сядемо, кофе поп'ємо. Тут колись був магазин, із цієї хати тут був магазин. Це єдина хата була в цьому селі, яка більш-менш зберігалася, чому ми її купили. А до війни був мост, там напроти діда, там був мост, німці його розрушили. Во время війни. Там ще сваї поставалися, всі досі торчать. А я тільки завіз ось цю колбасу на этот сам. Якби ви трошки раніше, блин. Домашнього робили? Так, ми ж домашню А, на продаж десь відвезли? Да. Ого. Тільки ось це ж я їздив туди, завіз колбасу, скупився і назад їхав. Ну у вас тут як джунглі, все зелене, зарощі таке просто. Йдемо подивитись там кабана напівдикого, він звізда Ютуба. Фунтик. Фунт, а ну, йди сюди, давай, йди. Фунт. Ого, хрюшки. Давай, йди. Електропастух осторожно, бо вони всі під електропастухом. Йдемо, попозируєш трошки хлопцям, покажешся, йолки-палки. Іди, виходь. Фунтик. Сонний не хоче. Боїться. Ох, ти такий рило ти таке, давай сюди. Фунтик, виходь. Пастухом клацнули його. Він дотронувся до проводу. Блін, я думав, чого він заверещав так. Блін. Оце екшен, так. Це ж Вінницька область. Так, ну Буг вже Хмельницька. А це Вінницька область, Хмельницький район, так? Так. Ми зробимо так, воно навряд чи тут де триматися, але може хоч кілька тижнів повисить. Що тут був наш проєкт. Я ще дивився, по-моєму, навіть до війни вас. Старі люди розказували мені там ще ці, що старі, що ще в Константинові поставалися, там розказували сюди, коли Кармелюк тут був. Так. То сюди хлопці гулять ходили його. А він же ж тут їх перестрічав. Тут була одна єдина дорога, а там вона йшла по горі, воно по тій. На ярмарку пани їхали. І він їх тут зустрічав на цій нас. Цікаво. Яка тут природа? Просто таке все соковите. Це ж травень місяць. Літом воно ж висихає трохи все-таки, да? Зараз просто вау. Та ні, тут і літом воно таке, що тут квіте, все цвіте так, що просто нема чим дихати. Не надишишся. Клас. Воно все в квітках, все цвіте. Черешень повно, просто гниють, нікому не треба. Яблуки, посадки тут в лісах, тут стільки черешень, що просто капець. Блін, та ми відчуваємо, тут така енергетика від цієї землі, просто аж і від вас відчувається, що ви любите це, сюди приїхали, воно таке ж приймає, клас. Ми зараз до вас туристів привабимо, ми зробимо це кіно, до вас почнуть сюди сотнями їхати туристи. Якщо вони вам потрібні, цікаво? Да чого не цікаво? Звичайно, приїжджайте в село Гулі Вінницька область, до пана Олексія, неймовірна природа. Можемо щось придумати. Фантастична енергетика. Зараз ми ще вам покажемо. Крісло Кармелюка, церква свічна, доти, бобри, печери. Оце Хащі. Йдемо сюди. І ще кінь якийсь стоїть. Так, це ж діда 2 коня. Що, в діда 2 коня того? Так, ще держить досі 2 коней в такому возрасті. Ще він такий, а вже по 90, йолки-палки. А діти ще держать коней, ще в силах. Там коло нього такий спуск сильний до річки. І він оце на цих 2 конях на возі стоячи. Я не встою, йолки-палки. І в нього зараз є ще віз? Так, і віз, і є, і там і бричка якась є. Оскільки виходить дід, і вас 3? Так. 4 людини живе в селі? Так. 2 сім'ї. А до вас дід жив, виходить, сам? Сам жив, років, мабуть, з 20 сам жив він тут, чи скільки там, чи 15. Далі вже туди немає хотів. Іди сюди, до тебе хлопці прийшли. Що шукаєш? Добрий день, вас шукаємо. Вас шукаємо. Це наше. Як це наше вам? Ви легенда. Добрий день. Що таке? Володя я. Володя, вас як звати? Петро, то ми вас, пане Петро, шукаємо. Нам сказали, що ви свого часу тут лишилися один-єдиний останній жити. Що робити? Колись ви лишилися сам в селі в цьому, так? Коли село відселяли. Єден є. А чого ваше село виселили звідси? Так їм нравилось. Це було в 52-му році. Хто з Гулів, то казали гуляни, так на себе. Як називався Гуляни, жителі села Гулі, так, Гуляни. Кармалюк тут же був, Кармалюк. Так. Віця, який він гуляв тут. Ага. Гулі називали. Сідло є, де він сидів. Скалі таке. Не видовбане, а виляте. Десь воно взялося, хто його, по віков десь воно.
А ви якого року народження? Який мав бути? Ну, що сказали, що вам під 90 вже років, чи 90 з чимось? Чи неправду сказали? Неправда? До 90, 50, 4 роки на до 90. 86 вам? 84. 4. Це ви 41-го. Я больний зараз, я не можу. У вас інсульт був, так? А мене відняли руку цю. А як ж ви пораєтеся самі? Половину все відняли, половину. А як ви ж справляєтесь, як ви по хазяйству? Помаленьку, а що я должен робити? Ну, це ж тяжко самому тут жити. Ну тяжко, ну що зробити? Конячку тримаю, не віз. Ти хліба куплю, ти так живу. Скільки це ви років самі тут живете? Без нікого це 25 років. 25 років сам їздив? Сам я, да, сам я. То ви все життя тут жили і не виїжджали геть? Ні. Сільська рада була, і колос, і контора була, коні, худоба, вівці, кури, все тут було. А в 52 році приказним порядком виселили в Одеську область, Бернівцівський район. Яке село? Село Зареччя. А там жили німці. Ага. Там села пусті були. Ми знаємо таке, так. Німецькі колонії. Після війни німці не повернулися. Прийшов до хата, забирав до підводу, в марту місяці виїжджали. А хто залишився, це матері було 6 дітей. 6 нас було. Всі малі. То як це ви лишились? Не зачіпали. Вас не зачіпали? Ні. А вам тяжко це ще згадувати, да? Ви бачите? Це сестри, брати, всі молодші у вас були чи старші? Один старший брат був. 39-го року. То ви всі сім'єю з братами лишились тут з батьками? Мати. Батька не було. На фронті пропав чи? Ні. Батько попав в Одесі, був в Одесі, попав в плен. От так вийшло. Тут жити. Дуже добре жити було тоді. Немає вже рідних ос. Нема. Ні, ще є брат в Києві. Є. Ще рідний брат є. У вас хата якого року? Хто її знає, то вже мати прожила, я вже прожив. І ще бабушка строїла. До війни ще? Їй 100 з лишніх років вже. Ось тільки хата. Ого, да у вас так ця хатина, вже і не видно її там. Вона маленька хатинка. То її було, ще була половина, то я відрізав, бо вона згоріла. Згоріла, була пожежа у вас? Так. Да. І все, ви родилися в ній, прожили все життя і досі живете? Так, так і жив. Капець, оце то сильно. Тяжко кажете, але ви любили тут своє життя? Де ти дінешся? Мусить жити. Ось видите, ось я її в біки сюди бехнув. Габлем за голову. А вона думала, що я не бачу, притихає ясно, де їсти, де і в коня. А я її зверху. Це вчора тільки ви забили її? Так, чого? Ох. Де ви побачили лисиць? Тим паче таку дику. Значить, вовки ходять. Ходять вовки у вас? Є вовки. А дітей маєте? Є діти. 3 дочки є в Києві, а 2 в другі села. Навідуються до вас? Час від часу. І коли є дорога, то їду. А де ви берете хліб до хліба? Їду в магазини, їду. Куди? Думки там є в мене. І на Костянтин тут я їздив вчора. То це ви конем їдете? А як що коня можете якось після інсульту рука, кажете, не робить? Як ви то коня запрягаєте? Помаленьку. Да. Маленькі їдуть і все. Що ти зробиш? Раніше то я воював, був гром я був. Ви воювали? Ні, воював, бо був молодий, то воював, робив тяжко. А, воював. Тяжко робив, за ферму воював. Ой, таке І красиве на старе слово. кобані сівав, чого і де хоче був. А за ту церкву, що напроти вас, знаєте щось? Коли то її закрили там? А вона війну ще закрита, до війни закрита. А 11 душ, що залишилося?
Свічний. Ти в тому селі. А ви тут один? Відвіди. Та в хата на хаті стоїть. А ви плачете, згадуєте людей, родину, коли були люди, вам сумно за тим часом, так? Да? Шкода, бля. Шкода? Тяжко так жити. Вік прожити. Батьки на цвинтарі тут в Гулях поховані? Я батько в Одесі А, похований. батько так. А мати? Мати в Летичі поховала, дочки була. Ага, зрозумів. Там хата ще залишилася, хтось шифр зняв. Всякі люди є. Тут до Косяти це все дрімучі ліса були. Це був Літинський уїзд, а це Ліцький садок був, то зараз. Хата на хаті була. Ось і школа була тут. То ви ще вчилися в цій школі? Так, 4 клас. Пам'ятаєте, що тут вчобу? Так. 2 ями закопані до солдати і ту фігуру дідуську поставив. От тут фігура, це ви на цей хрест кажете? Так, фігуру поставив. Фігуру. В якому році ваш дід то поставив? Я не пам'ятаю. Після війни одразу. Це ж тут були закопані? Навіть до війни ще поставив. До війни навіть? Так. А солдати тут були, тут вже город. По могилах город, так? Так. Тут 2 ями, одна і друга. 80 чоловік, казали. 800 чоловік. 800? 800 чоловік, 2 ями, а 2 ще на кладбищі. І тут 2 ями. І там 800 чоловік. То всі Красна армія, Червона армія? Да. А німці теж ж були побиті? Німці 2 до Думенок. Тільки 2 німці. 2 німці? А 800 червоних? А наші чи 800 чоловік. Ого, це то співставлення. Я в шоці якимось. Самольоти. Німецькі літаки розбомбили, так? Да? Розбомбив всі в окопах. Ой, ось хата. Хата вашої матері, так? Де хата, це мати. Хата. Її вже не видно, вона заросла, вже не видно її. Оце тут хата була. Вона є, вона не поділилась ніде. Це тут дідусько ще і мати б жила. Мати родилася тут. В цій хаті. Ось зняло шифети, лати, все залишилося. А воно шифети зняло і поїхало. Везу, я цю міліцію везу, а воно двері познімали, вікна побили. На зло вже, на під дощ йде, то що ти йому зробиш? Сюди не зайди, туди зайди, хочете зайти всередину, сюди зайди. Ось можна зайти. Так, тут запер двері ті. О, тут вже є хата, о. Ось український піч. І свят тут був. Свят був, все було тут. В якому році мама ваша померла? Не можу пам'ятати. 90 років. Да. Вона була 15 року. Вона. 15-го року була? А. Так як 90 років прожила, в 2005-му померла, то вже 20 років назад вже. Так, вже пройшло время, мені здається, все недалеко, недавно. Вона жила з вами там, а потім сюди переїхала мати? Ну, я вже жінку, вже діти були, то вона сюди пішла. Вона родилася, то її батько, дідуська. В цій хаті теж понад 100 років з чимось. Так, вона старенька теж. Дід прожив, дід строїть
І про 90 ну дід строїть. Оце дід ваш тут жив, того він фігуру ставив одразу біля хати. Да, він ту фігуру поставив, і хат поставив. І ви до нього сюди ходили бавитись, як були малі, так? Да, були, то все одно бігали сюди. От так було село. Да, то хата на хаті було. 105 дворів було, тут маленьке було воно. О, тут було багато всякого. Наш підписник нам з Хмельницького підігнав човен, щоб ми зараз перебралися, форсували Південний Буг. Дякуємо всім нашим підписникам, що дивитесь нас, підтримуєте наш проект, підтримуєте Збройні Сили України і інші збройні формування, котрі стоять на захисті нашої держави. Погнали наші городські. Наші спереду, городські ззаду. Що ще, залишилось жменька тих, хто каже, що по Україні не цікаво мандрувати? Що погода погана, да? Що доріг немає, готелів немає, що люди нас не цікавлені, що через війну вони озлоблені і не хочуть розмовляти. No comments. Просто пригоди на кожному сантиметрі цієї землі. А дядько нас не може залишити, бачите, він живе сам в селі. Сама людина в селі, один єдиний житель. Звичайно, він нас не може залишити. Я думаю, от ми в цю гавань зараз будемо приставати. Але проти течії зараз буде трошечки. Вітя, Вітя, назад. Почекай. Оце Вінницька область, Максим Вінницька область, а ми вже в Хмельницькій області. Оце ми по Бугу так мандруємо. Він розділяє даній місцевості два регіони навпіл. Перебираємося ми знову на Хмельниччину, тому що тут село Свічна, в котрому живе 8 чи 11 жителів. То село Гулі. Це живе один житель і сім'я з 3 переселенців. Але по факту це один житель, пан Петро, з яким ми щойно познайомилися. А в Свічні нас цікавить один дуже крутий об'єкт. Зараз ми до нього будемо добиратися, якщо я зараз докину Максиму цю. Ну що, Свічна, Летичівський район, кармелюковими стежками, але хащі без хащі не можуть бути. Ми зайшли в Свічну і тут купа покинутих будинків. Пішли. Що нас чекає, ми не знаємо, але далі веранди ми не зайдемо. Тут далі замок. Тут не було замка, далі замок. А ні, чи я накрутився. Ні, немає замка. Він висить, але двері вирвані, хтось тут був. Дивіться, який я б назвав це гобелен радянського цього. О, двері просіли, капець. Опа. Ой, який запах. Запах сільської хати ні з чим не зрівняєш. Це чисто запах сільської хати. Тут життя зупинилося. Це, звичайно, все дуже цікаво, людські фотографії. Але оскільки ми не можемо в фільмі годинами показувати людські фотографії, я на швидкоруч дивлюся. Якщо щось дуже унікальне, дуже цікаве знаходжу, тоді ми ділимося з вами. Оця штука, я поясню, я в книжках це ще читав, це в старовинних мемуарах. Зараз в сучасному світі там секс, сексуальність, все переросло в таку відкритість. Про це знімають відео в цьому стилі, цього все дуже багато. В старовину люди заходили в хату, якщо там пара хотіла зайнятися коханням, вони зашторювали ікони, щоб Бог на них не дивився. Це як світлиця, напевно, була хата загалом невеличка, а тут спа. Ой-ой-ой. Я перший, хто сюди за роки заходить, тому що я павутині збиваю просто.
Вата як прикраса будинку. Ще часто на Поділлі в вату ставили лебеді, такі пластмасові, наче вони пливуть там десь в снігу. Це така декорація. А ось тут, дивіться, як люди радіють весілля, цілуються хтось на весіллі з молодим. Тут вставна челюха. Оце людей, коли випадали зуби колись. Тут, розумієте, яке беззубів'я була стоматологія розвинула за останні років. Я смій слово беззубів'я, це новий тепер просто. Офігенно. Спосіб пояснити, може, бідноту населення. Беззубів'я, чувак, це беззубів'я. Да, я видумав це слово, але це, знаєш, міжніжжя, це беззубів'я. Міжніжжя Сендурхович, по-моєму, придумав. Я запатентую слово беззубів'я. А може воно існує? У мене дід в Одесі, він помер 80 чимось років, він був 32-го року народження. Він таку саму штуку вкладав. Він на вечір кидав його в баночку з водою, рано вставав, в нього взагалі немає зубів, і прополоскав в рот водою, вставляв ось такі штуки і жував ними. Бачиш, які це вініри 20-го століття радянської людини. Я не знаю, напевно, так в всьому світі було, не лише в Радянському Союзі. Опа-на! Хто знає, що це? Щоб формочку вирізати. Тісто розкачується, тісто таке, як на цей, потім і печиво робиться. Я ніколи не їв майже магазинного печива, мама, бабуся завжди пекли отаке печиво в дитинстві. Магазини, типа хімія, що тут хімію будеш їсти? Такі пічі, звичайно, там топилося все, ти накладаєш туди дров, вони нагорають, утворюють жар. До речі, зараз модні піси так печуться в містах. І після там ставляться казани, печеться хліб, це все гортається від того нагріту. Але щоб вигорнути звідти той попіл, жар, використовувалися такі самі штуки. Це вона для цього. Вона стояла тут, і господарка, хазяйка, як інколи казав, не знаю, це русизм, що щось, але ось так вона згортала, це потім в якесь відро і виносили десь на вулицю. Це дуже цікаво, покинута хата, але в Свічну ми переплили не за покинутого будинку. Їх тут дуже багато, ми не будемо по них всі ходити, хоча вони всі заслуговують на окрему увагу. Це такі музеї окремих сімей. Життя сімей складається регіон, з регіону складається Україна, цілісно так з країни складається Європа, з Європи світ. Це всі наші людські життя. Це все дуже цікаво, я з таких дрібничок люблю складати пазли нашого існування на цій планеті, сенсу нашого існування, мети нашого існування, для чого ми це все робимо. Живемо, знімаємо, любимося, робимося, воюємо. На жаль, але це теж складова людського існування. Але саме головне в нашому житті, знаєте, що це віра, віра в щось. Людиною рухає віра. Оце ми зустрічали вчора чоловіка, і зараз цей чоловік, який пустив сльози там в гулях, вони в щось вірять, щось їх тримає. Тому пішли до одного сакрального місця, котре знаменує людську віру. Або знаменувало. Все ж таки знаменує, я думаю. Віра рухала тими людьми, що свого часу будували цю споруду. Віра рухає нами зараз у сподіванні, що ці села відновляться і що ми віднайдемо якусь ту сакральну істину, пошуку, химерну істину нашого краю, нашої душі, нашої цієї снаги до вічних мандрів для відкриття, до пізнання України. Так само, як віра рухає нашим воїнством, котре захищає Україну. Взагалі віра рухає людством. Ми б ніколи не стали людьми, якби віра нами не рухала. Оця міфологема, вірити в щось, власне, нас змушує йти вперед через хащі, через терениці життя, попри всі складнощі, попри всі зневіри. Йти вперед до якоїсь тої мети, не завжди її досягати, закінчувати шлях так, як він має природньо закінчуватися. І, можливо, вірити, що знов щось таке існує, якесь там життя. Ніхто не годен стверджувати, чи існує воно справді, чи не існує. Але подивіться на це. Село Свічна, до 10 жителів. Храм, який почали будувати за деякими відомостями в 1700-х роках, але я потім знайшов інформацію, що саме ця кам'яниця збудована всередині 19 століття. Поправили тут до 30-х років. В 30-х роках совєти його закрили, зробили якийсь склад. 40-х, коли тут сильні бої були в храмі, згорів дах. І, по суті, він так стоїть з тих часів, завалюється вже з часів Другої світової війни, але настільки міцна, настільки фундаментальна, настільки красива споруда, яка зроблена в такій еклектиці з каміння, яке зібране, напевно, тут з річки Буг, з старовинної якоїсь цегли. Це дуже красиве, унікальне поєднання. Я зараз, наприклад, не можу згадати, де я в Україні бачив. Хоча я такий битий мандрівник, який бачив багато різних покинутих храмів. А це на вашу мапу ще може нанестися така точка мандрів, точка дослідження справжньої України, а не такої попсової України. України без косметики і прикрас, куди ви можете приїхати, перевести своїх дітей, адже тут магія, тут сила, тут неймовірна природа, Південний Буг. Тут такі пам'ятки архітектури, котрі, на жаль, руйнуються часом, але в них є магія. Тому що, знову ж, повертають до того, якби її відновили, накрили зараз куполами, воно б не було, естетики б цієї не було.
Знаєте, лише зараз усвідомили цікавинку ще одну. Той костел, в якому ми ночували, це костел Святої Анни, а ця церква у Свічній покинута зачаття Святої Анни. Але все ж таки я вважаю, що свого часу віра принесла дуже багато для людей. Вона, власне, зробила нас сьогодні людьми. І сьогодні вона комусь приносить користь, але знову ж про дуальність світу не забуваємо, багато вона приносить і зла. І це зараз буде образливо чути багатьом вірянам, але визнайте хоч колись, що так. Скільки християни знищили хрестовими походами, скільки мусульмани знищили когось, скільки там євреї по-своєму робили. Нема святих, немає ідеальних. Це теж потрібно збагнути, запам'ятати. Ділити світ так просто на чорне-біле, тут вороги не вороги, це казочки, це третій клас. В житті так не існує. Я не ідеальний, ці оператори, що вас зараз знімають, не ідеальні. Ви, що на екрані дивитеся, ви не ідеальні, запам'ятайте, абсолютно ви не ідеальні. Ви, як то кажуть, з пилу і в плоті, і, грубо кажучи, з гімна так само. І у вас є благочесні вчинки такі, доблесні, але у вас так само багато за ваше життя і поганих вчинків. Саме головне, це слід визнавати, а не бути впертим з високо піднятою головою, таким аморальним покидьком і казати, от я правий, я ні за що в житті ніколи не шкодую. Я особисто, знаєте, яке моє кредо життєве? Я знайомлюсь з багатьма людьми, постійно знайомлюся, дуже відкрито людьми, я з дівчатами знайомлюсь, з хлопцями, друзів багато маю. Якщо я чую від людини, людина говорить, я ні за що в житті не шкодую, я цю людину оминаю. От прямо. Для мене це red flag, це показник, що це самовпевнена пихата людина. Тому що помилки здійснюють всі і вчаться на цих помилках, головне їх визнавати. І вміти пробачати, не тримати вічно цю озлобу в серці на всіх і на все. Mitsubishi L200 дуже хороша машина, проїде всюди. Але криві руки трошки або намагання об'їхати болото і звалитися в такий канал навіть не допоможе Mitsubishi L200. Це так ми їхали на кармелюкове крісло, колись як гайдамаки з кармелюком. Тут нещасні, босі в чоботях цими полями ходили, грабили панів. Ми зараз так само в чоботях беремо свої клуночки і до села 3 кілометри чи 2,5 пішечки, гайдамаки 300 років тому назад, лишаючи тут свого коника, йдемо шукати трактора і воду, бо у нас ні води, ні хліба. Крихти в писку немає, нічого. Трактора немає, гілками ми пробували, ми не виїжджаємо. Пішли батраки. Така наша доля. Не їздити нам на каретах. Голота є голота, хащі є хащі. Битим шляхом козаки йдуть. Битим шляхом козаки йдуть. Битим шляхом козаки йдуть, за собою коня ведуть. Битим шляхом козаки йдуть, за собою коня ведуть. Ха-ха! Кайфувати на фольваркові, стресувати тут нема коли. Кайфувати на стресувати тут нема коли. О, ну відходь і сідай. Та ви ще таке побачите, як не. Ви чуєте, що майже від кожного місцевого жителя лунає згадка про Устима Кармелюка. Для мене, як для жителя Поділля, і для більшості, для абсолютно всіх жителів Хмельницької, Вінницької області, я думаю, Кармелюк не є в новинку, і ми з дитинства чули про нього багато басень, міфів, легенд, переказів, героїчних переказів, але для абсолютної більшості українців, так як Влад сьогодні з нами з Дніпра, він ніколи в житті не чув, хто такий Устим Кармелюк. Пояснення. Устим Кармелюк – це на початку 19 століття був без великого перебільшення абсолютно те саме, що називали в Британії Робін Гуд. Людина, котра грабувала багатих і віддавала бідним. Діяв він тут на Поділлі, і його діяльність там тривала понад 20 чимось років. І за переказами, описами він пограбував понад 1000 шляхтичів, він роздавав це майно бідним, спалив дуже багато маєтків.
подільському селі, от якщо жити на Хмельниччині чи на Вінниччині, ти заходиш в кожне третє село, тут Кармелюкові печери, Кармелюковий ліс, Кармелюкова гора, тут він стояв, тут він знаходився, тут він воював. Адже теж за спогадами він свого часу своє військо, цей повстанський загони назбирав до 20 тисяч людей, котрі підтримували Кармелюка і воювали проти шляхтичів, проти панів, проти багатих людей. Зараз ми тут знаходимося між селами Новокостянтинів і в сторону туди Гулів і Свічної. Тут є такі скелі, дуже красиве таке урочище. Це урочище, в принципі, все називається Кармелюкове крісло або Кармелюкове сідло, як сьогодні дідусь сказав Гуляв. Сюди всі приїжджають шашлички смажити, відпочивати, тому що місцина реально неймовірно красива. Знаєте, чому називається Кармелюкове крісло чи сідло? Дивіться на цей шматок скелі, тому що тут є отака штукенція, видумана матінкою природою або створена матінкою природою. Абсолютно одразу видно, що це не рукотворне. Дивіться, раз такий відколовся кусок каменя, і тут можеш сідати. І люди подумали, що свого часу Устим сидів тут, курив люльку, і сюди попри цю річку, можливо, на цьому місці, де зараз стоять хлопці, щойно стоять, тут проходив тракт. Тракт, шлях з Любара до Бару. Любар і Бар в 19 столітті це були два таких стратегічних важливих міста, між якими люди там торгували, їздили каретами, повозками. І тут іначе своїми хлопцями оце атакував цю багато різну шляхту, забирав в них золото туди-сюди. Про Устима Кармелюка було знято не один художній фільм, написано десяток художніх книг. Про нього навіть колись в своїй поемі згадував Тарас Григорович Шевченко. Кажу, немає на Поділлі жодної родини, хто б не знав Устима Кармелюка. І в нього такий героїчний образ борця за права селян, борця за права бідних. І навіть подекуди сьогодні на Поділлі можна зустріти людей, котрі йдуть там попри будинки олігархів, різних, знаєте, заможних людей, кажуть, немає на вас Кармелюка, от би Кармелюка на вас би поладнав. Завтра ми побуваємо у селі, в якому він народився, і, знаєте, підставимо під сумнів навіть, чи звали його Устим, чи звали його Севастян, і підставимо під сумнів, чи було його прізвище Кармелюк, чи його прізвище було Карманюк, або, можливо, взагалі Карман. І ким він був? Чи він був народним месником, Робін Гудом українським, чи він був простим злодієм, рекетиром і бандитом. Тому що історія неоднозначна і дуже цікава. Тому в його до пригод. Добрий день. Магазин тут, так? Да? А де у вас, скажіть, будь ласка, живе нащадок Кармелюка? Праправник якийсь там його живе? Я є. Хто ви? Я там. Всі себе півсела вже А тут півсела Кармани. Кармани чи Кармелюки? А як ваша фамілія зараз? Літвінчук. А яке діло до Кармелюка маєте? А ви в 10-му поколінні. Не в 10-му, десь Якщо в 5-му, 6-му. Це мій дід Кармелюк. Та дід прямо. Йопа. Можете мене сфотографувати, можете. Я з вами можу. Де хочете, можу з вами ходити і куди скажете, я піду з вами. Куди скажете. Вибачайте, ви як баламут. Я в селі баламут. Якщо хочете хорошу інформацію, у нас в мене внизу фоє сидить директор музею. Вам все розкаже. Ти їх не слухай, вони хоч там знають. Я знаю, бо мій дід Кармелюк. Мені вже 78 років. Що вони знають про Кармелюка? А я знаю. 78 вам? 78 вам років? 71, тобі що почулося? 71. Так, 71. Кармелюк був справедливий. Є ця, як його, не береза, а... Тополя. Не тополя. Верба. Липа. Як ти мене не підйобуй. Липа. Він каже, і там та липа є. Кармелюка, він про свого тата не знає, а я то знаю, бо мені вже, 70, Я вам можу показати, де та липа. Пізніше, зараз ходимо в музей, тоді давайте доп'ємо каву, хлопці. Музей Кармелюка, Там що хочете має бути. Картини тут такі малював хтось. Це намалював Красножон, це скульптор, який і виготовив нам пам'ятник Кармелюка. Ви ще були для пам'ятника? Ще ні, там ми от стали кави попити і все, одразу тут дядю Васю зустріли. Нащадок Кармелюка, дядя Вася, гарбуз. Вчора дядь говорив, що десятки книжок про Кармелюка, бачимо, тут всі майже зібрані. І думаю, то не всі.
То скільки зараз родичів, от, плюс-мінус в селі? Такої? 20. 20 родичів Кармелюкові. Це 5, 6, 7 покоління, 8. Перший раз викрили отця і сина. Якби ти не прийшов сюди, музей би від того не втратив. Якби не ця команда, я був би і не знав, що це воно тут є. То ви за все життя тут не були? Ні. А чого? Ну, а мені хто казав? Так що відкритий музей кожен день. Ні, ну в магазин ти щодня попадаєш, а 5 метрів вище музей. Так, ти можеш багато для цього говорити, я розумію. То кажете родич, дядько, таке? Так. Да, 1 з 20. А що ж ви п'єте так? Думаєте, Устим пив? Я скільки можу, тільки п'ю. Він ж панів бив, а не пив. Ну, він мусив їх бити. А ви мусите через пити, те, да? що вони вредні. Я знаю, я це все знаю. Він дід такий. Василь, ти просто славиш наші Кармелюки капітально. Ну, Люда, ну це ж, як сказати, це ж, як казати, що Кармелюк. Я ж не Кармелюк, я Літвінчук. Чи гарбуз? Ну, як же ти знаєш, що я гарбуз? Та я кажу, На нові написано. Це їм хтось підказав. Та ні, ми ж все знаємо, у нас документи серйозні. Хтось підказав, що гарбуз це карман. Слухайте, а це не ви хащі ведете? Та ж ми хащі. Правда? Ну, та ж я да. ваш канал дивилася не раз, як ви Опа! ходили по І тепер себе побачите. Бачите? І гарбуза Петра. Да, я потомок діда Кармелюка, дав Бог, щоб він дав. Він що був. Ні, ну а на могилі ти був? Ну на могилі я не був. Ну у Лятичі на цьому, де над річкою я був, там де він стоїть. Там. За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви ж на мене, Кармелюка, всю надію майте. Повернувся я з Сибіру, та й не маю долі, хоч іще ж я не в кайданах, та все ж не на волі. Чого собі, то у вас таке бунтарське село завжди було, так? Якщо Кармелюк сам не був політичний, а ви кажете, в 89-му вже піднімали? 89-го вирішили на 9 травня, що в нас висів не червоний прапор, а жовто-блакитний. А де брали, шили щось самі? Ми, його жінка, вона ще жива, пошили. Ми вирізали тризубець, такий великий. Ну, прапор десь такий 2х3 був, здоровенний. Ага. Ну, його в мене вся округа бачите. Бо труба 20 метрів висоти була. Часу один з вечора заліз на трубу і повішав її. Рано просипається сільська рада, голова колгоспу тоді, бачить, висить прапор. Взяли мисливську рушницю і почали збивати. І не могли попасти. Ну, 20 метрів висота, там древко ж не попадеш. То наняли з сусіднього села електрика, заплатили йому місячну зарплату, він поліз і зняв його. І потім почалося. Міліція, КГБ. Да. І не знайшли, що це ви все ж таки? Ні. Вони не знайшли, хто повішав, ну, працювали тоді всіх. Це реально вулиця, де жив Кармелюк? Да. То все ж таки Кармелюк звикли, не Карманюк чи Кармелюк? Кармелюк. А в документах Карманюк. Офіційні документи архівні, там Карманюк всюди, в кримінальних справах. І спочатку був значить Карман, і від того Карманюк, а потім щось Кармелюк. От як так вийшло? З Хмельницького такий, він є зараз. Етнограф, історик, вчений. Імені я не пам'ятаю. Дячок, знаєш, що прізвище, це ще в 80-х роках почав про Кармелюка досліджувати і казати, що не так все просто. Що звали його насправді не Устим, а Севастян по-церковному, а Устим потім все як по-народному пішло. І що він був Карманюк, або Карман, а не Кармелюк. І що не було у нього 20 тисяч повстанців, а що було там 10 чоловік, і що багатих вони особливо не грабували,
а що то була банда, яка грабувала бідних, але чи то правда, чи неправда, ну в документах так написано. Але я зрозумію, що в документах жовніри, там поліція могли писати що завгодно. Тому що якщо знаходиш зараз якісь бандерівські документи, ну, НКВД, там так само пишуть бандити, ізвіри, топлять дітей в криницях, тому по-різному могло бути абсолютно. Вбили, до речі, срібним гудзиком з пострілом в голову, молодий шляхтич був. Тому що казали, що Карманюк ось тим був характерником козаком, або дехто говорив, що ще були там упорем і перевертнем, так як ці, хто його боялись, говорили. А вбити таких людей, так само як козака-характерника, так само оборотні, упорів можна лише вбити або осиновим кілком, або срібною кулею якось. Його застрілили срібною кулею. Ну я служив в Сибірі і там теж його знали. Знали? Да. 3, здається, рази лише втеча з Сибіру. Його садили в в'язниці, били шомполами, там таврували. 5 років, по-моєму, йшов. Одного разу він 15 тисяч кілометрів в Сибіру пішки повернувся сюди, в рідне село. І знову тут очолював повстання, піднімав людей, всі села підіймалися. Український Робін Гуд. Ну, чи був він Робін Гудом, чи не був Робін Гудом, це загадка. Але я думаю, якби він був злодієм, в селах би не було стільки легенд. Тут пів села, бачите, досі намагаються прив'язатися до родини зв'язків Кармалюка. Ні, ну так і є. І саме головне, що у вас живе тут жила непокори, і того, ви кажете, першій Вінницькій області вивісили жовто-синій прапор у 89-му році, саме тут в селі Кармалюкове. 8 травня. 8 травня, На день перемоги висів. Клас. Це символічно, це дуже потужно. А як ваше ім'я? Семенюк Андрій Степанович. Семенюк Андрій Степанович. Давайте подякуємо, потиснемо руку дамо. Ми проект «Хащі», якщо по-простому. Відкриваємо справжню Україну, справжню історію. Зовуть мене розбійником, кажуть, що вибиваю. Я нікого не вбиваю, бо сам душу маю. Отут в хащах Лятичівського цвинтаря, Лятичівський – це Летичівський, адже люди в простонаріді завжди місто Летичів, офіційну назву, називали як Лятичів. І це ви могли побачити в нашій експедиції, в нашому фільмі, почути не від однієї людини, котрих ми зустрічали на своєму шляху. Стоїть могила Устима Яковлевича Кармалюка, або Севастьяна Карманюка, або Кармана, де його після вбивства в сучасному селі Волоське срібною кулею було привезено до Летичева, возили по околицях, і потім його тут поховали на околицях цвинтара. Адже як такого бандита, такого гайдамаку, тодішня влада не могла дозволити ховати в центрі кладовища. Сьогодні це вже, звичайно, не повністю околиця кладовища, кладовище розрослося значно ширше. Але тут стоїть могила знакової людини, українського Робін Гуда, про якого більшість з вас не чуло, окрім тих, хто з Вінницької і Хмельницької області. Я переконаний, з Харківщини, Одещини, з Львівщини мало хто чув про Устима Кармалюка, але ми сподіваємося, ми вам трішки донесли історії про цю харизматичну особистість. А чи героїчна вона, чи не героїчна, робіть свої висновки, досліджуйте, адже думки є протиречиві. А ми брудні, втомлені, але щасливі після цієї неймовірної експедиції повертаємося додому, аби творити цей фільм, котрий ви вже зараз дивитесь на екранах, значить ми його створили. І розвіюємо насіння кульбаби по світу, аби продовжувати життя на цій прекрасній землі, яку ми так любимо в всіх її конотаціях, в всіх її формах. Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить за собою, над бугом рікою, де берег з водою, на світ ми родились з тобою, над бугом рікою, на світ ми родились з тобою, над бугом рікою, росли ми з тобою, над нею зустрічали світанки, і темної ночі в гаю воркували, мов два голубочки на ранку. І темної ночі, мов два голубочки на ранку.
Від раннього ранку до темної ночі шукав я червону калину, любив карі очі, чорні брови, кохав молоду дівчину. Любив карі очі, кохав молодую дівчину. Кохав я дівчину, а потім покинув, поїхав в далеку чужину. За синє море, високі гори, залишив свою Україну. За синє море, залишив свою Україну. Пливи, пливи човен, пливи тугим полем, пливи аж до синього моря. Вертайся, козаче, до своєї дівчини, повисохнуть очі від горя. Вертайся, козаче, повисохнуть очі від горя. Над Бугом рікою росли ми з тобою, над Бугом будем проживати.